ми воююча країна, ми за це говоримо. На жаль, вже зрозуміло, що війна не закінчиться не через місяць, не через два місяці, і практично увесь 17-й рік ми будемо перебувати в стані війни. У всякому разі на це треба розраховувати. Тому бюджет національної безпеки і оборони – це пріоритет номер один. Це пріоритет номер один для нашої фракції «Народний фронт», оскільки ми перше наше завдання в парламенті – це опікування саме обороноздатності України, боротьба за незалежність України. Тому ми дуже уважно дивилися ті показники, ті цифри, які були закладені при підготовці до бюджету 2017 року. Зараз це все знаходиться в відповідному комітеті національної безпеки і оборони. Вже є багато пропозицій, багато різних додаткових витрат, які пропонуються внести. Але якщо ми будемо казати за загальні цифри, то приблизно вони виглядають наступним чином. Якщо ми кажемо за загальний бюджет національної безпеки, сектор національної безпеки і оборони, то це приблизно 130 мільярдів гривень. Угу. Сюди входить не тільки наше військо, не тільки Міністерство оборони, а й всі силові структури. Це Національна гвардія, поліція, СБУ, розвідки і так далі. Якщо ми кажемо безпосередньо за Міністерство оборони, за нашу армію, то це 64 мільярди гривень. До речі, в порівнянні в минулому році, ще в тому, що йде, в 16-му році, по факту закладено було більше, але по факту було виділено десь приблизно 50 мільярдів. Тобто на 14 мільярдів ми плануємо збільшити. З цих 50 мільярдів по факту 16-го року приблизно 28 мільярдів – це тільки зарплата військовослужбовців. Угу. На минулий рік ми закладуємо підвищення зарплати військовослужбовців, тобто в тих 64 мільярдах, які закладаються, десь приблизно 32 мільярда, це буде зарплата військовослужбовців. Наскільки вона збільшиться? Дивіться, наскільки вона зменшиться, це питання диференціації. Зараз є вже поправки до того бюджету, який був внесений Міністерством фінансів. Зараз вони повинні пройти через комітет і голосуватися в залі в другому читанні. Сьогодні у нас наступний стан речей. Будемо брати на розрахунок рядовий, тобто самий той, що менш всього отримає. Значить, тут рядовий на сьогоднішній день у нас отримує базову зарплату, це 7 тисяч гривень. Якщо цей рядовий знаходиться на першій або нульовій лінії зіткнення, на першій чи нульовій, я підкреслюю, не просто в зоні АТ, на першій лінії, він додатково отримує винагороду в розмірі 4500 гривень. Але якщо цей же військовослужбовець знаходиться просто в зоні АТО, то він отримує всього лише 1200 гривень додаткової винагороди. Це буде так? Ні, це зараз є. А тепер дивіться такий нюанс, ми зіштовхнулися з цим. Наші представники багато їздили в зону АТО, спілкувалися з нашими бійцями і так далі. Є, як то кажуть, соціальна несправедливість. Бо людина, наприклад, знаходиться в своїй військовій частині, наприклад, в Житомирі, да, там 95-та бригада, він живе в казармі, не в польових умовах, все в нього є, гаряче харчування, таке інше. Він отримує 7 тисяч гривень. Інша людина знаходиться в зоні АТО, живе в палатці, немає там, харчується сухпайками і так далі, і теж отримує 7 тисяч, на 1200 більше, 8200. Але, знову-таки, що таке є в друга, третя лінія? Танкісти, наприклад, вони не можуть зараз по мінським домовленням стояти на першій лінії. Але якщо щось трапляється, їх тут же висувають вперед. Розвідка. Вона стоїть на другій лінії, вона не стоїть на блокпостах, вона стоїть на другій лінії, але ходять і за лінію, і туди ходять в розвідку. Тому ми вважаємо, що треба збільшити доплату усім військовим, які знаходяться в зоні АТО. Не тільки на першій лінії. На першій лінії 4500 ми залишаємо так, як і було. А ті, які знаходяться на другій і інших лініях, але в зоні АТО, вони повинні додатково отримати ще 2300 гривень доплати для того, щоб була зрозуміла та різниця, якщо людина знаходиться в зоні АТО, або людина знаходиться в місті постійної дислокації, постійного перебування. Тому ми зараз, це потребує з бюджету ще додатково десь 645 мільйонів гривень. Ми ці гроші вишукуємо, я думаю, що ми знайдемо. Наші представники, голова Комітету національної безпеки і оборони, вони знають, де знайти ці кошти, для того, щоб люди мали отримувати гідну зарплату. Багато чи це мало? Скажімо так, хотілося б значно більше, але якщо ми будемо брати середню зарплату сьогодні по Україні,
Навіть місто Київ, саме високооплачуване місто, яке є, середня зарплата 8 тисяч. У нас люди будуть отримувати реально, там навіть рядовий состав буде реально приблизно около 10-10 з лишнім тисяч отримувати.